Ми однозначно повинні показувати прагнення змін, динаміку розвитку, і наші друзі, ті, хто допомагають Україні, повинні в якому разі не розчаруватися в цьому. Місто Київ презентує багато об'єктів, багато досягнень, але нам потрібно ще більш презентувати ці зміни, і один із найважливіших інфраструктурних об'єктів – це Подільсько-Сенський міст. З його запуском ми вирішимо багато ключових питань інженерної транспортної інфраструктури нашого міста, і впевнений, що з допомогою наших друзів ми зможемо це реалізувати.